Можна я себе дам запитання? Андрій, зрозумійте людей, люди живуть тут, і чому вони так, це нічого персонального, як то кажуть, чому так з вами люди спілкуються, тому що ви тут є представник тої влади, яку, в принципі, яка щось не обіцяла, а нічого не робить. І тому, вибачте, ви тут приїхали, і тому це питання з вас, там щось, що кажуть, що ви зрасуєте, але люди говорять з вами. Що я хотів вас запитати? Я теж був на Майдані також той час, коли були ви, і я пам'ятаю прекрасно Новий рік, і пам'ятаю прекрасно, які лозунги, гасла літіли з цієї сцени, і куля в лоб. Мені здається, цю людину просто написано в житті, чим життя закінчиться. Він це сказав сам. Але до чого я хочу сказати, дуже багато, я не політик, але коли почалися такі дії на Україні, я почав цим цікавитися, і як то кажуть, я зрозумів закономірність політиків. У нас політики на Україні нема, дуже мало, решта – це бізнес. З цього зробили бізнес на Україні, розумієте? Подивіться, війна закінчиться за години, а не за дні, а не за місяці. Пам'ятаєте це? Солдат буде отримувати в день по 1000 гривень. Пам'ятаєте ці слова? Це що, просто це як людям, що розводили, щоб для чого, я не розумію. Дуже багато було обіцянок зроблено на сцені, але нічого не зробилося. Дуже багато людей втікло. Я розумію, чому люди дали втікти, тому що всі пов'язані. Дуже просто. Якщо ти мені не даш зараз втікти, я скажу про тебе все. Тобі не буде вигідно зараз в цій владі бути. Ви ж думаєте, що Свобода і Магнітський пов'язані з терористом? Прошу? Я не про туристів, я проговорю та минула влада, яка була, і та влада, яка зараз є, розумієте? От поясніть, будь ласка, як це, от ви до Народного фронту маєте відношення, так? От я франківець, сам з Франківщини, дивіться, я приїжджаю, бабуся Таренька заходить в магазин, думає купити їй одну цибулину чи дві, треба подумати, чи має грошей. Причому при цьому пан Яценюк недавно відсвяткував в Києві, туристо було, що він заробив свій перший мільярд. Я розумію, де тенденція на Україні. Дуже просто, депутати – це є бізнес. Тобто, як нас хоче туди прийти, як нас хоче накрасти грошей, перевезти ці гроші за кордон, купити там житло і туди переїхати. Простий приклад зараз за вас, дуже простий, та ж сама тенденція. Всі прекрасно знають, багато з вас, ви знаєте, що в депутатів дуже багато, це, до речі, питання до посольства, як це, мають по 2-3 паспорти, от пан відомий редактор сказав, у нас закон є по 2 паспортам, у мене 3 паспорта, по 3 паспортам нема зараз закону. Дуже гарно сказав, бачите? Дивіться, що робиться? Пан Аваков має паспорт третьої країни. І куди утримують? Я вам це говорю не то, що я читаю з якихось середовищ з Фейсбуку, це говорю з різними людьми, і різні люди дають ту ж саму інформацію, розумієте? Аваков переводить 40 мільйонів зараз туди. Але ця інформація попадає через тиждень, попадає на телебачення. Тобто до чого йде? Людини прийшли туди, накрали грошей, перевели, втікли, прийшли, перевели. Це вже восьмий зараз вже сезон депутатів йде. Як ви знаєте казка про Кінчукотя? Це їде, дивиться, а це чиї поля? А це чиї поля? А це цього царя? А це чиї поля? А це цього? Я приїжджаю на Франківщину, їду, кажу, а це чиї? А це того депутата? А це чиї? А це того депутата? Автобусна станція Франківська, а це Ющенка син, тут він цього гроші зриває, а це чиї, а це того депутата, розумієте? Поясніть, от вибачте, але це просто наболіло і хочеться, і прошу логічне, чому люди говорять, треба логічну відповідь, ми не можемо якось зрозуміти, голові не вкладається, розумієте? Мені би 2-2-4, а ви також навіть розкажете, ні, це 5, а 3, але не 4, розумієте? Ви кажете, ви долігарку відігнали від нафти газу. Я закінчую. Дивіться, не відігнали олігархів. Що робиться зараз в Україні? Я спілкувався з нафтовиками вдома. Дуже багато скважин є на Україні, в Карпатах. Вони бурять, вони кажуть, що вони економічно невигідні, вони їх закривають. Депутати ставлять свої руки, починають качати звідти нафту. Ці цирки депутати відкривають свої нафтові колоночки, нормально продають газ. Оце такий зараз бізнес вдома йде. Подивіться. Поясніть, будь ласка, пам'ятаєте закони, коли прийшов Янукович владу всіх нагнув в парламенті? Поясніть, будь ласка, ситуація з Наливайченком. Тож взяли всі фракції, нагнули, тому що Наливайченко заліз сюди на контрамітет, правильно? Люди це бачать, але не можуть зрозуміти, як це все відбувається, розумієте, а безкарність. Чим більше ти крадеш, чи в тебе менше, в тебе безкарність. Ти вкрав рубль, тебе на 10 років посадять. Ти вкрав мільйон, він нічого за це не буде. Розумієте, як у нас така абсурд, який в Україні відбувається? Розумієте, тому люди, ви при владі, ви поясніть, що відбувається. Ви не розумієте, Боженка так сильно затягнулася зараз, вона якщо вистрілить. Знаєте, що людина в Україні зараз говорить?
стало жити гірше, ніж при Януковичу було. Але кажуть, радіо не дуже багато зараз зброї. Ви чекаєте цього? Скажіть, будь ласка, дайте відповідь. Гарний полум'яний виступ, звернений і до мене. Не особисто, ви просто представляєте. Можна відповідь, так? Так. Чи ви будете кривати, що ви коли? Можу сказати, що ви можете не розібрати. Люди з вами безпосередньо, людьми, напевно, не спілкуєтесь, так, як з нами. До вас, напевно, не доступне. Ця людина розказала, що людей були. Дякую. Дійсно, Льок, я ж не спілкуюсь по тими людьми. Я десь там далеко. Я не думаю, що вони до вас там дійдуть так, як сьогодні. Не дійдуть, ні. Так. Це просто питання, щоб ви чітко відповідали, щоб ви вважали, що ви знаєте, а люди ні. Ми всі розумні. Просто я просто я здивований тими стереотипами, які зараз є. Я ще раз наголошую. Я як депутат, 7 років як депутат. Чи хтось колись чув про бізнес Парубія? Чи хтось колись чув, що Парубій взяв квартиру, яка була законом передбачена, я сказав, я не буду дати народних грошей. Чи хтось колись чув про гроші Парубія за кордоном? Сказав, всі депутати приходять накрастись. Я перед вами є живий депутат. Я не кажу зараз. У нас зараз приватна зустріч. Ви тут зараз державний чоловік. І відповідайте на рівні держави. Не на особистості ми зробимо. Ми хочемо чути реакцію. Я думаю, це можливо тому, що ми це бачимо, але ми нічого не можемо зробити. А ви там. І ви це теж бачите, але нічого не робиться. Відповідати ще їх? Так, у вас. Вибачте. І я хочу сказати, що у Верховній Раді, а я говорю державний муж, коли ви всі кажете, всі депутати приходять накрасти, зробити бізнеси, купити влогний будинок, я говорю, не правда. Велика неправда. І в мене в Верховній Раді є величезна кількість тих хлопців, які прийшли з Майдану, які живуть, як жили і будуть жити. Як жили? Я не казав всі, я казав більше частини. Я казав депутат, ні, казав дві частини. Приходять депутати, накрастись і навколо є від тих депутатів. Я вам ще раз стверджую, в Верховній Раді є величезна кількість нових депутатів, нових людей, які, власне, і приймають оці антикорупційні закони. І це просто некоректно, отак говорити до всіх. Ви знаєте, я вам скажу знову ж таки особисто. Ви знаєте, що, напевно, було б не інакше після Майдану. У мене був непростий період. Після 20 лютого іншого. Сісти, поїхати в Лондон, так? Є знайомі, знайти роботу і проклинати ту державу. І проклинати її. Ой, як це було просто і легко, хлопці. І набагато важче піти туди і вкалувати. І пахати жорстко. Приймати непопулярні рішення. Надважкі рішення. Коли нам доводилось, любить товариство, ставити олігархів губернаторами, проти яких ми теж воювали на Майдані, а в нас був вибір. Вони говорили, ми зможемо поборотися з сепаратизмом. Це були непрості рішення, непопулярні рішення. Невідомо, де ми помилились, де не помилились. На Дніпропетровщині не мало трошки сенсу, в Донецьку не мало ніякого сенсу. Ми приймали надважливі рішення, надскладні рішення. Я підписував указ про початок АТО. Я, в великій мірі, дав розпорядження відкрити вогонь по противниках. Там почитайте про організацію трагедії 2 травня і про все інше, що про мене пишуть. Про кримінальну справу в Росії, яка там є. Ой, легше всього було поїхати в Лондон. Жити пропонував цю владу. Я пішов будувати державу і робити те, що я можу довести. І кажу, і буду робити до останньої краплі, скільки в мене є сил. За рахунок того всього, про що я розповідав на початку. Друже. І тому цілковито є стереотипне уявлення про всіх депутатів, які крадуть. Коли у вас є фактаж, я ще раз кажу, передайте його мені. Я зможу ним займатися. Я не можу відповідати за всіх. Ви кажете, всі крадуть, то всі. Скажіть мені, факт конкретний, дайте запис. Я буду ним займатися наскільки можу це робити. Але загалом змалювати про якихось чорних депутатів, більшість з них нові депутати, наголошую, в цій Верховній Раді більшість є нових депутатів. З них більшість з Майдану, більше вояків АТО. І сказати, що вони всі прийшли, щоб накластись, ну це як мінімум не коректно. Це як мінімум не коректно. Добре, зараз Андрію прошу. Він все добре розуміє.